Зараз над Дональдом Трампом згущуються хмари судові, точніше, штрафні, тому що він дуже дуже багато грошей винен. А в даному разі суду він не може не здатний поки що зібрати 464 мільйони апеляційної застави. У справі про цивільне шахрайство е, дуже багато, понад 30 компаній найбільших світових страхових вже були опитані. До них зверталися представники Трампа, і всі вони відмовили, тому що сума надто велика. І е, е, поки що Трампу не вдається знайти таку суму. Врешті-решт цікаво, що е, може йтися тільки про варіант, коли. Е, під заставою ще більшу оцінено не в 100% вартості, а в 120% можуть дати гроші. Ну, наприклад, тут йдеться про 464 мільйони. Це значить, що Трампу треба заставити щось свій бізнес або нерухомість, припустимо, на суму більше 500 мільйонів. 500 з невеликим хвостиком. І ось. Такої нерухомості або такої оцінки поки що вони ще не знайшли і не досягли. А ви знаєте, що власне цей штраф призначений Трампу за маніпуляції з цифрами, тому що він брав гроші, позичав гроші і завищував при цьому вартість своєї нерухомості, а платив податки і занижував вартість нерухомості при цьому. І таким чином отримував неправомірну вигоду. Зараз його за це судять, але страховики кажуть: а чому ти так дорого оцініш свою нерухомість? Не дамо тобі за це кредита. А, ну і власне, а ти оплачував податки Дональд Трамп без значно меншої суми вартості цієї нерухомості. Чому ж ми повинні позичати за дорого, так би мовити? А, ну і ось, врешті-решт, зараз такий своєрідний клінч утворився. Адвокати просять суд Нью-Йорка, а саме там було винесено це рішення, відкласти виконання. І вони посилаються на надмірність застави, хочуть подати апеляцію. А, і, а, врешті-решт. Тільки ну дуже небагато часу залишилося у Трампа. 24 го числа спливає термін, коли е, такої місячної автоматичної відстрочки виконання судового рішення, і е, йому необхідно до цього часу подати апеляцію. А щоб подати апеляцію, необхідно внести заставу. І поки що до наступного тижня е, ну він шукає ці гроші, поки це ще відкрите питання. І е, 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 поки е, так само намагаються від генерального прокурора е, іншого рішення добитися його Адвокати, але ні, ні, залишається ситуація такою. І ця ситуація вже, е, от вона закінчується 25 березня, досить скоро зможемо бачити вихід звідси. Але е, зараз уже американські політики, американські право. Е, Знавці, мабуть, так буде правильно а, узагальнити. А вони кажуть, що ці юридичні проблеми Трампа стають загрозою національній безпеці, і а, я вам поясню точніше, процитую їхню позицію, чому вони так вважають. А, колишній адвокат Дональда Трампа а, Майкл Коен в інтерв'ю програмі Deadline Білий дім він а, каже про от саме таку ситуацію, що це стає вже небезпечним для країни загалом. Це ставить нашу національну безпеку під загрозу і продовжує Робити Дональда Трампа найнебезпечнішою людиною в Америці для нашої національної безпеки і демократії. Трампу байдуже. Звідки прийдуть гроші, аби він тільки їх отримав. Ну тут досить так нейтрально, Майкл Коен формулює інший політик, представник демократичної партії Шон Кастен, оскільки це вже опонент політичний, він формулює набагато е, відкритіше і пряміше цю думку в мережі Ікс, він пише, що е, будь-який іноземний супротивник, тобто ворог Америки, це вже я додаю. Який прагне купити президента Америки? Тепер він знає ціну. Тобто. А... Кандидату у президенти зараз від республіканської партії ну фактично вже один. Так з'їзду ще не було, але праймеріс показали, що саме Дональд Трамп є такою людиною, кандидатом від республіканців. Йому треба гроші, треба до зарізу, треба знайти за один тиждень, і це півмільярда доларів. Тому що насправді і ще, от зараз 464 мільйони, а ще 91 він заплатив за іншим судом. А там був позов щодо наклепу на одну письменницю. І от в сумі це взагалі перевалює за півмільярда. І е, гроші йому дуже треба, де ж їх можна взяти. Е, Врешті-решт, зараз зрозуміло усім у світі, наприклад, Російській Федерації, що якщо вона допоможе через бізнес, страхові компанії будь-яким чином, через мафію якусь свою, просто е, у Трампа з'являться ці гроші, е, можна буде розраховувати на якусь. Реверанс зворотній, реверанс у відповідь на певне допомогу і сприяння. І от тому це є небезпечна ситуація для політики Сполучених Штатів Америки. І ми розуміємо, от ну виглядає зараз так історія, що а, шансу що виграє а, Трамп апеляцію. Зараз не дуже багато, а, йому би імовірно, гроші надали і е, міжнародні американські страхові компанії, якби, якби вірили, що він виграє. А так, з великою ймовірністю, апеляцію він може програти, гроші залишаться, а, ну, тобто, гроші е, йому доведеться заплатити. А, і, е, е, ну що, таким чином, Трамп просто буде винен. А от якщо цей його е, кредитор буде за кордоном, і це буде яка-небудь, не знаю, е, Іранська родина, китайський таємний бізнес, російський президент, кого називають одним із найбагатших людей світу хтось, кому не буде потрібна нерухомість Трампа, хтось, кому буде потрібна політична позиція Трампа і геополітичні вигоди, які можна буде. Отримати через це, той буде згодний до інвестувати трохи навіть у ботоферми, які будуть боротися за Трампа під час виборів, а чи в а, інші інформаційні технології, аби тільки досягти свого результату, от в цьому а, і полягають небезпеки, а, які зараз чигають над американською виборчою системою, врешті-решт.